Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наші колеги з видання «Українська правда» опублікували велику статтю. Вона має назву «Велике повернення. Як вдалося визволити азовців та чому Путін забрав Медведчука». Там саме йдеться про ті деталі перемовин, які велися з російською стороною для того, щоб були звільнені саме захисники Маріуполя і серед них командири Азову. Як це саме відбувалося? Ми зараз поговоримо з одним з авторів цієї статті, нашим колегою, журналістом «Української правди» Романом Кравцем. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Пане Олексію, вітаю і вас в ефірі. Тож, добрий день. Добрий день. Дивіться, перше, що я хочу запитати, ми так пам'ятаємо, що ми всі дуже сміялися з того, як Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука, як вона зверталася дійсно і до принца Саудівської Аравії Мухаммеда бін Салмана, і до президента Туреччини Ердогана, звісно, до Путіна, кепкували з цього, жартували, робили меми, а потім з'ясувалося, що от дивіться, і бін Салман, і Ердоган, і Путін все зробили для того, щоб повернули Оксані Марченко і її чоловіка. Може, вона щось таке знала, чого не знаємо ми? От які висновки ви зробили щодо цього? У мене таке враження, що схема була для них, ну, в Росії одразу зрозуміло, хто буде залучений у цей процес, але так само дуже значну роль, до кого вона не записала звернення, або, може, я пропустив, записала, просто не побачив, це до Папи Римського. Папа Римський, насправді, якби ми його не хейтили в Україні, він так само був дуже плідно залучений у процес із кінця серпня. І він один із тих, хто детально говорив про цей обмін із Будановим, потім із Ердоганом та з керівництвом КНР. Ага, а от про КНР, там цікаво, що зі свого боку, я так розумію, ну, які висновки я зробив, що от під запис, погодилися говорити лише голова Офісу Президента Андрій Єрмак та його помічниця, яка займається його комунікаціями, Дар'я Зарівна, так? І от здається, що про КНР Андрій Єрмак спростував. Чи це дійсно так? Андрій, ну, я вам поясню, як було з Андрієм Єрмаком. Ми просто поділили, по суті, роботу з моїм колегою Романом Романюком, і він через Дар'ю Зарівну, я так розумію, отримав письмові відповіді на наші запитання, і Дар'я Зарівна ще давала там деякі коментарі так само на запис. Так, ви правильно прочитали в нашій статті, що ми прямо запитали про роль КНР. Андрій Єрмак сказав, що у цьому обміні цієї ролі не було. Але я не можу це сприйняти, тому що в мене є джерела, скажімо так, із боку Ватикану, і з боку людей, які були залучені безпосередньо у сам обмін, що все-таки КНР так само спілкувалися із керівництвом Російської Федерації. Я так розумію, що це було на рівні лідерів КНР та Росії. Тому не розумію, я не знаю, якби під тексту, чому Андрій Борисович це спростовує, але вони так само були залучені певною мірою у цей переговорний процес. Але, звичайно ж, треба наголосити, що все-таки це заслуга в першу чергу наш самих. Ніхто так системно не веде ці переговори, аніж українці, аніж ГУР. І, власне, в першу чергу це заслуга нас самих, так? Що ми цим займаємося, ми це контролюємо і постійно намагаємося шукати якісь шляхи вирішення. Мене трошки дивує, знаєте що, якраз перед нашим текстом вийшла стаття на Wall Street Journal, де дуже детально було написано про Романа Абрамовича, а якраз люди, з якими ми спілкуємось в Україні, власне, і це люди, які і у владі, і можна навіть сказати, що в розвідці, це різні джерела, це не одне джерело. Вони якраз говорять про те, що роль Романа Абрамовича взагалі у всьому переговорному процесі переоцінена. Він просто людина СМС. Не більше, ну, от, і не менше. От я насправді не зрозумів, що це означає, людина СМС, читаючи ваш текст. Що це означає? Це означає, що Романа Абрамовича можна скинути СМС-ку, яку він передасть Путіну. Ага. І навпаки, типу, отримати відповідь з Кремля туди. І все. Але він намагається втягнути себе у цей процес максимально
широко, і навіть коли іноземців, власне, з Росії відправляли, я, до речі, так і не дізнався, з якого саме міста Росії вилітали у Саудівську Аравію іноземці, там 10 іноземців було звільнених, там громадянин Британії, Швеції, я детально вже не пам'ятаю, насправді, кого звільняли з іноземців, але сама суть, що Роман Абрамович сів з ними у літак, здається, це з Ростова, але це здається, так? У мене немає чіткого підтвердження, звідки вони вилітали у столицю Саудівської Аравії. І, власне, Роман Абрамович летів із іноземцями в цьому літаку. Ці іноземці були в жахливому стані, просто в жахливому. Від них смерділо, вони місяцями не милися. Вони виглядали жахливо, були не стрижені, не миті. І замість того, щоб дати їм якийсь час помитися, він роздав їм по мобільному телефону, аби вони подзвонили додому. І що цікаво, Роман Абрамович перший вийшов з літака, щоб іноземні делегати, які зустрічали, власне, громадяни, тобто, я там якісь посольства, я так розумію, представники посольств були в Саудівській Аравії, і зустрічали своїх громадян, щоб вони побачили, що Роман Абрамович їх привіз. Так і ж в цьому іноземному медіа, яке ви цитуєте, я також читав цю статтю, там же ж говорилося про те, що помічниця Романа Абрамовича, вона якби так підсідала до оцих звільнених іноземців і якби їм ще раз наголошувала на тому, що саме Роман Абрамович зробив все, саме він зробив максимально все для того, щоб вони були звільнені. Ми розуміємо, що він таким чином хоче, щоб з нього знімали санкції, здається, він якось хоче пропетляти. Але все-таки, повертаючись, наприклад, до того ж папи Франциска. Так, дійсно, ми його тут дуже хейтимо. Ми бачили його недільну заяву, тобто це вчора відбувалося, так, де він знову закликав до миру, звернувся до Зеленського, нібито, знаєте, це типу наша проблема, що Україна тут не хоче припинити війну, а не те, що якщо ми зараз не будемо воювати з Росією, то вона нас просто знищить, вб'є українців, захопить Україну. Коротше, ми розуміємо, які там плани. Тож, ваші статті прочитав, що дійсно очільник нашої розвідки, тобто Кирило Буданов, так, він зустрічався особисто з папою Франциском. Чи зрозуміло, яка була роль Франциска у цих перемовинах? І навіщо цілому очільнику української розвідки летіти до нього в Ватикан? Якщо чесно, це роль була величезна. Я не впевнений, що нам звичайно, були два важливі моменти. Та перший важливий момент дуже трагічний. Це вибух в Оленівській колонії. Він так само повпливав на хід переговорів. Цей вибух зробив наші переговорні позиції значно сильнішими. Тому що ми вже почали ставити ультиматум і говорити про те, що без командирів, тому що командирів було найважче визволити. Росіяни на це не йшли. І ніякого Медведчука на командирів вони, до речі, як не хотіли, так і не поміняли в кінцевому результаті. Так? Тобто командирів міняли окремим треком на 55, здається, росіян. І, власне, другий такий надважлива історія, яка була в цих переговорах, це якраз папа. І, що цікаво, у вчорашній промові папа ж сказав, що будь-які мирні переговори можливі, коли буде повага до територіальної цілісності України. Так що треба подивитися ще на перше джерело, до речі, заяви папи, тому що я тільки що якраз перед нашим ефіром говорив про роль папи із одним новим своїм джерелом. І він якраз пояснює, що з папою є в нас контакт із кінця травня. І справді в Ватикані є велика проблема, що є там різні люди, різні єпископи, є різні оточення, і так само папі є люди, які нав'язують якийсь порядок денний російський. Але ми вже почали, по суті, свою версію папі так само пояснювати. І 17 серпня справді була зустріч Буданова із папою. І, як я знаю, то там було передано список усіх полонених, і цивільних, і військових. І після того папа дзвонив Ердогану і керівництву КНР, як я казав.
Пане Романе, ну ви є греко-католиком, тому я вам повністю довіряю тому, що стосується саме папи Франциска. І дійсно, ми папу переламаємо, все буде добре. Повертаючись так дійсно до того хейту, який ми маємо в публічному просторі українського щодо папи Франциска. Ну от, якщо ті, хто слухають нас зараз, думаю, все-таки мають змінити свою думку, тому що папа Франциск, здається, відіграє важливу роль. А ще там був цікавий момент. Про роль папи говорять не тільки, скажімо так, там релігійні якісь переговірники, а українські розвідники. Це дуже важливо. Тобто, ну, це вже про те, що люди не заангажовані говорять про це. Ну от цікавий момент, мені хочеться, щоб ми на ньому трошки більше зупинилися. Ви вже згадували про те, що дійсно наші переговорні позиції, тобто переговорні позиції України, вони дуже зміцнилися саме після тієї трагедії, яка сталася в Оленівці. Маємо нагадати, що дійсно росіяни там вбили близько 50 наших військовополонених. Ми, на жаль, не маємо таких точних даних. Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, ні ООН туди не потрапили, тож, ми не можемо говорити, скільки саме загинуло там українців. Якщо я правильно зрозумів, то спочатку росіяни були готові лише на те, щоб обмінювати скільки менше людей, і тільки після Оленівки це змінилося. Я вам скажу так. Спочатку вони на Медведчука давали 50. Взагалі, сам вихід із Азовсталі, він передбачав, що їх будуть міняти найближчим часом. Вони на першому етапі, здається, Я вже не пам'ятаю, звідки я це знаю, скільки інформації, що в голові не вкладається. На першому етапі було погоджено, що вони виходять з Азовсталі і за півтора місяці їх мають повернути. Інший нюанс, всі вони мали бути в Оленівці, причому це не мали бути класичні тюремні умови. Якраз до них мали бути застосовані зовсім інші умови. Вони мали навіть мати Starlink, жити разом, пересуватися вільно по цій колонії, в них мали бути свої кухарі. Вони домовлялись, ГУР за посередництва із керівництвом Азову домовлявся про це із ГУМО Російської Федерації. І вони зразу ці умови були порушені, тому що їх лише якась частина українських військовополонених перебувала в Оленівці, а більшу частину людей взагалі порозкидали по різних кутках Російської Федерації. Зокрема, керівний склад, 4 з 5 людей, до речі, ми так і не зналися, хто один із 5 керівників Азову був в Оленівці. 4 були в Москві по різних колоніях. І, власне, ці умови були зразу порушені. Я забув ваше запитання, коли почав розповідати. Та ні, ми говорили про те, що наші позиції посилилися після того, як сталася трагедія в Оленівці. Тому що здавалося, коли ми вперше почули цю новину, так, трагічну новину, ми пам'ятаємо, горя це викликало, так, наскільки вона була неприємною, трагічною, так ось, так. То здавалося тоді, що це навпаки для того, щоб, зупинити цей процес, тому що після того, як вбивають наших полонених в полоні російському, то, коротше, це мене здивувало. Мене це теж здивувало. І до кінця ця історія ще невідома. Це дуже важливо розуміти. І так само в Російській Федерації дуже велика внутрішня війна між силовими органами. Тобто ГУМО домовлявся про вихід, потім ФСБ намагалися включитися в цей процес, і зрештою вони включилися у процес обміну полонених саме по керівному складу Азовсталі, тому що вони перебували саме у СІЗО у Москві. І так само в цей процес, якби почали судити захисників Азовсталі, так, вони ж хотіли оцей публічний суд зробити в Маріуполі, пам'ятаєте, на 24 серпня готувалися ці всі клітки. І, до речі, Папа Римський так само був залучений в цю історію, щоб її збити, що цікаво. В тому числі цей суд міг не відбутися через те, що Папа Римський вписався за цю історію. Не знаю, через кого, але Папа не спілкується з Кирилом і не спілкується з Путіним. Папа намагався комунікувати з Путіним, але його перекидали на Кирила і на Лаврова, Папа не йде таким шляхом. І, власне, це може бути внутрішня війна оцих силових органів, можливо, вони одне одного навіть підставляли.
Ну, більше того, ми ж бачили, мені здається, це також Washington Post було, можу помилятися, що у них була така стаття про те, що дійсно ФСБ були дуже проти того, щоб обмінювати командирів Азову, так, щоб їх звільняти, але Путін сказав ні, коротше, треба це робити. Ну, і тут посилаються на те, що нібито він дав чесне слово Оксані Марченко, ми тут знову повертаємося до її ролі. Але є ще дуже цікавий момент, ми ж пам'ятаємо, що тільки... Вибачте, я вас переб'ю. Так. Мені відомо з моїх джерел, що Путін обіцяв особисто Марченко, що він визволить Вітю Медведчука. Ага. Ну, це цікаво. Ну, просто ми пам'ятаємо, що після того, як Медведчука захопили, він такий у вигляді такої чмоні, сфотографували його, значить, в формі ЗСУ, це також яскравий був момент. Так ось, що одразу тоді президент України Володимир Зеленський заявив про те, що, ну, ми готові його обмінювати. І одразу ж була відповідь з боку речника Путіна Піскова, який сказав, та ні, він же український громадянин, навіщо він нам? І от в вашій статті є таке припущення, що, можливо, дійсно і речник Путіна, і інші просто навіть не знали, що відбувалося, скажімо так, всередині голови Путіна, це зрозуміло, але що відбувався цей процес про те, щоб обміняти Медведчука. З чого ви робите такі висновки? Ми робимо висновки із розмов з нашими джерелами, які залучені, ну, в тому числі в переговорний процес, які мають дані, певні дані з Російської Федерації. З того, що мені відомо, і зрештою про це писав так само російський журналіст Зигар. Я не зовсім можу спиратися на інформацію Зигаря, але я спираюся на інформацію своїх власних джерел, з якими я працюю певний час. Так? Ну, як працюю. Тобто я від них дізнаюсь інформацію, вони мене ще не обманювали. І тим більше я маю як мінімум 3 джерела. Тому правда десь має, якщо 3 джерела, то значить десь правда тут таки є. Що Путін зараз комунікує напряму, щоб один на один прямо можна було сісти і поговорити по душах, те, що називається, це Патрушев, секретар Радбезу Російської Федерації, та його особистий друг Ковальчук. Все, інші люди просто його бачать на нарадах. Ну, зрозуміло, так, Юрій Ковальчук це ще з кооперативу «Озеро», а цей Патрушев, так, колишній очільник ФСБ, ми маємо нагадати про те, що саме Путін ФСБ очолював, а до того в КДБ працював. Ще моменти, я також його помітив, от саме коли відбувався цей обмін, ми ще тоді не знали, що він відбувається, але я точно пам'ятаю ту новину, яка з'явилася, вона була з Саудівської Аравії, про те, що саме Саудівська Аравія прийняла цих 10 іноземців, яких тримали в російському полоні, там серед інших були ті, кого так звані ДНРівці засудили до страти, так? Я побачив цю новину, здивувався, що щось вона не дуже якось широко обговорюється в українських медіа, а потім стало зрозуміло, що там є більша історія. З вашої статті я так зрозумів, що це було несподіванкою для українського сторони, тому що не було синхронізації. Був фальстарт, що зарано повідомили про цих іноземців визволених. Так, все правильно. Так. Наші планували, що все має бути. Картинка мала бути така насправді, що ми, в принципі, це бачили, що Андрій Єрмак, це медійний задум Банковий. Андрій Єрмак доповідає президентові, і вони почергово включаються на різні точки обміну. Вони мали включитися з Чернігівської області, де відбувався, власне, один із обмінів військовополонених. Потім з Анкари, де керівний склад Азову прибув. І третя точка – це Саудівська Аравія. Там якраз пан Умєров, голова Держфонду майна, перебував фізично, і він мав якби доповідати президентові. Мене чуть-чуть дивує, що голова Фонду держмайна відіграє таку важливу роль. Так, ми бачили його з Бін Салманом, потім з Ердоганом. Не з Ердоганом, в Туреччині, не з Ердоганом. Так. Просто ми знаємо, що пан Умєров, він вже давно залучений в переговорний процес. Він є членом офіційної делегації переговорів з Російською Федерацією. І з того, що я знаю там від своїх джерел, то він дуже добре якраз комунікує і із саудами, і з такими найближчим оточенням Ердогана. Там в нього дуже гарні стосунки з турками, дуже гарні.
Ми ще пам'ятаємо про Рустама Умєрова. Пам'ятаєте ту новину? Це ще був початок широкомасштабного вторгнення, що нібито намагалися отруїти Абрамовича, а якимось чином це і ну затронуло і Умєрова. Потім якось вони, зникло я це. Я так розумію, що вони разом були. Я до кінця цієї історії так і не зрозумів, та? Ну, що це було. От. Вони не коментують цю історію. Ми там намагалися. Ми вже й забули про цю історію. Треба якось, до речі, розпитати. Треба розпитати. Саудівська Аравія не мала наперед, коротше, повідомляти через свої ще офіційні медіа, що відбувається обмін. І наші дуже переживали, що цей обмін може бути зірваний, тому що ну, це непланово було. І так само цікаво, що у нашої влади було бачення, що обмін має відбутися до мобілізації у Російській Федерації. І коли, власне, Путін оголошує мобілізацію зранку, наші ну, почали досить серйозно переживати, що вже нічого не вийде. Але, слава Богу, все нормально, все вийшло. Слава Ісу, вони... слава Ісу. Слухайте, слава Ісусу Христу. Ісу – це дуже... Пане Романе, вибачте, що образив ваші релігійні почуття. У нас є тут буквально 2 хвилини, але все-таки я ще раз хочу зрозуміти, а якою є роль Оксани Марченко? Як ви розумієте, що вона отримала інструкції від свого чоловіка, що ти маєш записати оце, звернутися до таких, то і тоді мене визволять, чи як? Ні, я думаю, що це було погоджено із кумом, та? Ну, або керівництвом Кремля якимось, так? Але ключова роль Оксани Марченко, що Путін їй пообіцяв, що він визволить Віктора. От і все. Ключова роль. Ну і вона там, звичайно ж, ці відео. Я не впевнений, що ці відео прям мали якийсь величезний вплив на Ердогана, на принца Саудівської Аравії, на президента Росії та президента України, але те, що вона мала контакт з президентом Російської Федерації, напевно, це ключова історія. І от його обіцянка. Чи ви очікуєте на повернення Медведчука у публічний простір? Я взагалі не чекаю Віктора Медведчука і чекати не хочу. Але я припускаю, що рано чи пізно він з'явиться в публічному просторі. Буде оцей, знаєте, скаржитись. Я думаю, що може бути якась прес-конференція рано чи пізно. Але я не думаю, що зараз з якимось, не знаю. Тобто його можна десь використати ще. Але... Це ж в голові Путіна все сидить. Ця голова схиблена. Медведчука він може використати як захоче, але в Україні це вже використаний матеріал, якого тут ніхто не чекає. Пане Романе, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, нашій аудиторії Роман Кравець, журналіст «Української правди», був з нами на зв'язку. Ми говорили про ту велику статтю, таку статтю розслідування, яку опублікували наші колеги з «Української правди». Вона має назву «Велике повернення, як вдалося визволити азовців та чому Путін забрав Медведчука». Там можна побачити, ви можете саме прочитати деталі щодо того, яким був процес, які були перестороги, хто приймав активну участь. Ну і так, дійсно, ну, одним з великим сюрпризом особисто для мене стало те, що велику роль тут відігравав Папа Франциск. Ми тут його любимо хейтити за ті його дії або не дії, які ми бачимо, але все-таки треба, мабуть, переоцінити трошки його роль у тому, що відбувається в Україні. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.